Хмельничанка Алла Пастернак керує батьківським комітетом класу, де навчається її дитина, четвертий рік поспіль. Каже, суперечок через кошти на зборах не виникає. У нас ніколи не було це обов'язковим. Це було за бажанням, якщо раніше це і було. Зараз фонд школи вже давно ніхто нічого не здає. Вирішувати фінансові питання у школі вдається завдяки благодійникам, запевняє голова батьківського комітету школи Михайло Нечеснюк. Коли мене обрали головою батьківського комітету, я дав слово, що ні жодної копійки з кишені батьків не буде здано в шкільному нашому закладу. Класний керівник Світлана Янюк розповіла, саме батьківський комітет бере на себе фінансові питання, котрі педагогові вирішувати некоректно. Вчитель не має цими питанням займатися. Вчителі є інші обов'язки, і я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене в цьому не залучають мене до таких питань фінансових. Ця мама проти існування батьківських комітетів, бо каже, саме цей орган займається поборами з батьків. Це структура, яка тільки збирає гроші на все. Більше батьківський комітет не займається нічим. Випадки, коли навчальні заклади керують фінансовими потоками, перекриваючись батьківськими комітетами, не поодинокі, каже директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Практично, напевно, немає жодної з адміністративної одиниці, де б не було певних сигналів про те, що щось відбувається не так. Не можемо говорити, що батьківська громадськість абсолютно всюди є такою, яка призводить тільки до якихось там скарг там чи порушень. Батьківська громадськість у своїй переважній більшості вболіває за своїх дітей, за якісну організацію навчального процесу. Нині батьківський комітет має більше прав, аніж раніше, вважає Олег Фасоля. Новий закон, навпаки, на мою думку, значно розширює повноваження батьківської громадськості. Зокрема, стаття 52 закону України визначає батьків як одними із учасників освітнього процесу. Батьківські органи мають право брати участь в забезпеченні управління навчальним закладом. На думку голови громадської ради при департаменті освіти Хмельницької міської ради Андрія Попика, саме батьки мають вирішувати доцільність створення таких органів самоврядування. Деякі школи є такі, що там вже і проєктори плазму зробили в клас, а мамам деяким все мало і мало. Нічого кардинально не зміниться від цього, поки батьки здебільшого не будуть проявляти власне активність не в плані збору коштів, а в плані освітньо-навчально-виховного процесу своїх учнів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.